У Кропивницькому призупинено рух тролейбусів за маршрутом номер 9 та 10. До 19 травня не курсуватиме нічний електротранспорт до залізничного вокзалу. Про це повідомив начальник управління розвитку транспорту та зв'язку міськради Олександр Вергун. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт по заміні мереж теплопостачання комунальним підприємством «Теплоенергетик» з 14 травня по 19 травня не будуть курсувати тролейбуси нічні, які підвозять людей до столичного експресу, який прибуває у нічні години доби до міста Кропивницького. І також з 14 по 19 травня не буде курсувати тролейбусний маршрут номер 9 до залізничного вокзалу. Його схема буде проходити по вулиці Шевченка з виїздом на вулицю Велику Перспективну і далі по проспекту Винниченка на вулицю Вокзальну.